Похідва спустилася з Карпатських гір на дівочу вечірку. Після дебютної роботи «Танцюй, Гуцулко, Ксеня» співачка відзняла кліп на другий сингл «Ола-ла». Наш основний меседж – це почуття, творення і позитив. Якщо у першій відеороботі Охітва надихала жінок на світлі думки, у новому відео співачка намагається розбудити у подругах геть інші почуття. Тут я теж провідниця. Тоді була гуцулка в Карпатах, а сьогодні модна гуцулка. Тут сексуальну енергетику, ми відпрацьовуємо. У центрі майбутнього відеокліпу – запальні танці. Саме сучасна хореографія стала найбільшим викликом для співачки. Я можу сказати, що я танцюю, не просто завчаю рухи. Мені допомагає енергія природи. Це сучасні танці. Для мене це не просто було. Але ми ж хочемо зробити це модно. У спробі досягнути модного саунду Охітва продовжує міксувати етнічні мотиви з сучасними ритмами. Бачите, я там лабаю на джумбуші турецькому. Ми залишаємось вірними нашим традиціям, електроніка разом з етнічною музикою. Ми черпаємо енергію природи, енергію гір, енергію трембіт наших народних інструментів, і ми ще додаємо з інструментами різних культур світу. Саундтрек жіночої розкутості Охітва обіцяє подарувати глядачам до головного свята весни – 8 березня.